І так, люди, буду вести тепер трошечки такий особистий влог про те, як створюється будиночок в горах. Тут на самому місці, де зараз я стою, тут через якийсь певний період, поки що чітких дедлайнів нема, з отакими видами буде стояти будиночок. Сьогодні перший день початку роботи, перший такий, скажімо, активний фізичний день. Що ми зробили за перший день? Зайдіть до мене на сторіночку і подивитеся, там так і пишуть. День 1, день 2 і поїхали. Розумієте, про що я? Сподіваюся, вам буде корисна ця інформація, бо того, що насправді будівництво в горах є трошки специфічні моменти, які багато хто не знає, особливо люди, які зараз покупляли земельні ділянки, хочуть жити в горах і думають, з чого почати. Але я вам поетапно покажу, як створюється невеличка, затишна, красива, компактна хатинка в горах. Почнемо. Йо!